Сьогодні відбулася сесія Харківської обласної ради. Депутати розглянули понад 60 питань, серед яких зміни до бюджету регіону, підтримка театральних установ області, зміни до програми «Здоров'я Слобожанщини» та чимало іншого. Програма соціально-економічного розвитку в області не виконується. Про це заявляють депутати від блоку «Світличної разом». Сьогодні програма – ніщо інше, як просто гарна картинка, кажуть у фракції. Дійсно, до неї включена величезна кількість проєктів, об'єктів, і вона росте, як сніжний ком, від сесії до сесії. Я б надала назву цій програмі – програма обіцянок і нездійснених мрій. Чому нездійснених? Тому що вона забезпечена лише на 10%. Проти прийняття змін до програми соцекономрозвитку голосував і відомий український політик, депутат Харківської обласної ради Ігор Райнін. Він підкреслив, що є велика проблема з реалізацією цієї програми, бо показники в усіх сферах, що внесені до неї, стрімко йдуть на спад. Програма соцекономрозвитку не виконується, всі показники економічні падають, причому дуже системно, постійно, і індекс промислової продукції, і індекс аграрної продукції, внутрішньої, зовнішньої. Обіг коштів немає. Тому не вистачає коштів, але це не тому, що просто їх не вистачає, тому що влада не вміє працювати. Харківська влада на сьогодні не вміє працювати. Ігор Райнін підкреслює, сьогодні голосував за підтримку театрально-концертних установ. Під час сесії на підтримку театралів виділили майже 66,5 мільйонів гривень. Окрім того, на галузь культури і мистецтва спрямували бюджетні асигнування у сумі понад 22 мільйони гривень. Саме ці кошти забезпечили можливість виплати заробітної плати працівникам театрально-концертних установ у міжсесійний період. Ми сьогодні підтримали театралів. Що сьогодні було цікаво, так це ці депутати, окрім Наталії Плотнік, котра системно виступає за підтримку театрів харківських, так ці депутати, які на прошлій сесії голосували проти театрів, сьогодні подавали це як велику перемогу. Це таке лицемерство, яке сьогодні немножко нас віддаляє від цивілізованої країни, на що звернуло увагу. А те, що стосується питання, то ми підтримали зміни в бюджет, тому що там є підтримка наших театрів. Але є питання, які ми будемо ініціювати на майбутню сесію, тому що зараз в такій ситуації, як театрали були і наші театри, опинилися два місяці тому, зараз спортсмени, бібліотеки, тому що коштів не вистачає. Внесли під час сесії зміни до програми «Здоров'я Слобожанщини», що були ініційовані депутатами від блоку «Світличної разом». Я хотів би ще раз звернутися до нинішнього керівництва області з проханням повернутись голови в сторони тих 300 сімей, що чекають свої черги на омріяне батьківство. Можливо, це частина програми «Здоров'я Слобожанщини» – їх єдиний шанс на продовження роду. Депутати від блоку «Світличної разом» виступили з пропозицією внести зміни до програми місцевого самоврядування. Відповідне звернення було передано голові обласної ради. Ми знаємо, що в Харківській області є безліч комунальних підприємств, охорони здоров'я, освіти, культури, які є спільною власністю громад, і вони також потребують нашої уваги за брак коштів. Також під час сесії підіймалося питання екологічного стану області. Втім, на датах слова їм погодились тільки на вимогу депутатів від блоку «Світличної разом». Сьогодні перед сесією був пікет, екологічна група, яка говорила про те, що Темнівська колонія в Чугуївському районі скидує відходи у річку Уди. Ця річка впадає в Северський Донець, і ми всі п'ємо звідки воду. Мені здається, що голова адміністрації і в цілому обласна влада потрібно працювати над цим питанням, адже це дійсно коштовне питання, там майже 40 мільйонів, і це державна установа, і фінансування має бути з державного бюджету, але цим треба займатися, а не сидіти і чекати, як воно само не розсосеться. Що цікаво, під час виступу екоактивістів губернаторки області Айни Тимчук у залі вже не було. Харківська обласна рада, Харківська обласна адміністрація повинна також проявляти активну позицію, діяти в межах своєї компетенції і вирішувати цю нагальну екологічну проблему, яка сталася з нашою річкою.
Те, як зараз Темнівська виправна колонія використовує річку Уди в якості каналізаційного колектора уже протягом більш ніж 10 років, показує таке безвідповідальне, варварське ставлення до наших водних ресурсів. Це одна з небагатьох сесій, коли до преси не виходить голова області. Айна Тимчук пішла з сесійної зали ще задовго до завершення засідання. Та й сказати, що вона активно брала участь у засіданні, неможливо. Скоріше була присутня. Та й сумуючим виглядом спостерігала за виступами депутатів. Нагадаємо, Тимчук на посаді губернатора області знаходиться вже півроку. Втім, поки харків'янам вона нічим не запам'яталась. Чому так, ми вирішили запитати у відомого українського політика Ігоря Райніна. Так, щоб не заангажовано, да, і найбільш чіткою роботою оцінюю цифри, нічого точніше, ніж цифр немає. Ще раз хочу сказати, що ми маємо індекс промислової продукції падіння, ми в аграрному секторі маємо падіння, ми маємо падіння во внутрішньому обороту, в зовнішньому обороту, ми маємо падіння по всім отраслям. Ми маємо недофінансування культури, про що сьогодні казали, ми маємо недофінансування спорту, ми маємо недофінансування охорони здоров'я, зато ми маємо дуже такі цинічні, корупційні закупівлі в системі охорони здоров'я, про що дуже багато казалося. Тому крайне негативно. І я вважаю, і я знаю соціологічне дослідження, що 95% оцінюють негативну роботу саме пані Тимчук. Але інші 5 просто її не знають. Тому що ви колись бачили спілкування її з людьми на відверто відкритій вулиці? Ні, ми часто питаємо це на прес-конференції. Ну, кожен голова ОДА, з різною інтенсивністю. Да? Хтось дуже багато, як там Світлична або Добкін, хтось менше, як там Райнін або Балута. Ну, на то були об'єктивні причини, час у кожного свій. Але так, щоб людина зовсім не спілкувалася з людьми, з харків'янами, таке вперше. Ольга Сітковська, Дмитро Шталов, «Вечірні новини».